добрі друзі сьогодні зі всієї України з'їхались до Львова, аби попрощатись Андрієм Кузьменком. І кожен з них говорить: «А пам'ятаєш?» Місяць тому він мене підвозив на машині своїй. Я ще здивався, кажу: «Кузьма, чого ти так помало їздиш?» Бо він завжди дуже швидко їздив. Він каже: «Старий, після 40 зрозумієш». На львівській хвилі ми ще разом поспівали і поспілкувалися. Ну, це справді був народний артист, без регалій. Це був народний артист, і його всі, хто хотів почути від нього те, що він говорив, я думаю, почули. Для Руслани Андрій як брат, і цієї ночі співачка присвятила йому свою пісню «Реквієм». Світло раптово зникло. Ми йому присвятили пісню «Ти ще відкриєш очі». Я собі уявила, що він стоїть на сцені, зникло світло, і що він питає, де світло. І раптом раз світло з'являється, він: «О, світло ж є, а то вже світло іншого світу». Тисячі шанувальників музичного гурту «Скрябін» ще з обіду почали сходитись до церкви Преображення. Люди розповідають, на його піснях виросли. Я деколи ходжу по місті і згадую пісню «Бультер'єра». «Бультер'єр», що і що з того, що ми Європа, коли у мене голова така ніяка. Що він був щирою, доброю, справедливою людиною. Що думав, те й говорив, і співав. Прийшли згадати його пісні, тому що в його піснях можна знайти відповідь на всі питання в житті. Нагадаємо, Андрій Кузьменко загинув в понеділок в кривавій ДТП на Дніпропетровщині. Попрощатись з легендою української рок-музики можна до завтрашнього ранку. Поховають співака на Брюховицькому кладовищі у сімейному склепі. Мар'яна Сич, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ». Повернулися додому. Майже 90 військовослужбовців 24-ї окремої механізованої бригади потягом з Харкова прибули на ротацію. Це ті військові, які 3 місяці відстоювали 31-й та 29-й блокпости, найближчі до ворога. Боронили гідно, та є втрати. Приємно те, що ніхто із них не покинув позиції, всі були до кінця. Є люди, правда, треба признати, які ми втратили. Це 200-й, у нас один офіцер і один солдат строкової служби. Хто у відпустку, а кого чекає лікарняне ліжко? Більше 20 поранених бійців підрозділу шпиталізували. Ми їх мочили, мочимо і будемо мочити далі. Стояли, стоїмо і будемо стояти далі. Залічуся і поїду обратно. Лікуватися бійці почали уже в дорозі. На вокзал прибули на підпитку. Пані Раїса, мама одного з військовослужбовців, ділиться проблемою. Мовляв, у війську немає дисципліни. Зчасто бійці бувають у пікантному стані і на передовій. Там такі алкоголіки, що коли у цих самих були у кафе, то вони навіть автомати лишали у кафе. Буфетчиці брали автомати, приносили у мішках на цей самий на пост. Він каже: «Так, не знаєш, ти, каже, воюєш і не знаєш, хто тебе уб'є, чи тебе русські там відти пуля прилетить, чи ззаду тебе уб'ють, тому що понапиваються і, каже, з оружієм». Зі Львова військових відвезуть у Яворів. Після оформлення документів вони відпочиватимуть 20 днів. Тетяна Дієк, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ». Спроба самогубства чи втечі з-під варти? Історія хвороби ув'язненого Андрія Слюсарчука сколихнула ледь не усі засоби масової інформації. Що ж трапилось насправді? Спробуємо дізнатися разом. Видання «Експрес» оприлюднило інформацію, що начебто Андрій Слюсарчук інсценізував самогубство, аби з лікарні втекти за межі країни. Доктор Пі зімітував самогубство за допомогою препаратів для наркозу. Головний редактор видання «Ратуша» реагує на таку інформацію від колег по цеху так. Це бред, розумієте, на мою думку. Так само я можу висунути версію, що він зімітував своє самогубство для того, щоб його швидкою викрали інопланетяни. Версія. А чим вона підкріплена? Нічим. В нього була охорона біля палат. Була. Велика охорона. Ну, аж завелика, як на мене. Спростовують інформацію про отруєння і працівники пенітенціарної служби.
За результатами медичних обстежень, які були проведені ув'язненому Слюсарчуку в закладах охорони здоров'я міста Львова, жодних результатів інтоксикації організму не виявлено. Тому підтвердити якусь там версію, яка існувала в окремих засобах масової інформації про можливу спробу самогубства, я не можу. У своєму матеріалі журналісти звинуватили медиків, що начебто вони сприяють втечі доктора Пі. Ті твердження, які вчора прозвучали, і багато сайтів поширили інформацію про те, що медичні працівники якимось чином сприяли, приймали участь в якійсь там організації якогось побігу, це неправда. Тож скандального доктора Пі дійсно оглядали медики лікарні швидкої допомоги. Втім, з вчорашнього вечора Андрій Слюсарчук знов перебуває у медзакладі львівського СІЗО. Опісля лікування він повернеться до своєї камери. Костянтин Мельников, Олексій Музика, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ». Сирена, яку сьогодні почули львів'яни, навчальна. Тому бігти збирати необхідне та ховатися у підвалі чи бункері поки що не потрібно. Що ж робити, коли почуєте сигнал тривоги? Поради від надзвичайників. В першу чергу радять дізнатись із ЗМІ, що трапилось, а вже потім при необхідності збирати речі. У випадку, якщо ж буде справжня бойова тривога, то необхідно ввімкнути телевізор, ввімкнути радіо. По даних засобах масової інформації буде передаватися інформація щодо порядку дій. При евакуації з собою необхідно мати документи, речі першої необхідності, засоби гігієни, медикаменти, теплий одяг. Такі прості поради не є новинкою для одного із львів'ян. Миколи, викладач, каже, документи брав би в першу чергу, заздалегідь все підготував, а вже потім, якщо вдасться, пакував би харчі та одяг. Паспорт, дипломи про освіту, якісь елементарні гроші, кредитні карточки, ну і напевно, що якусь легку їжу. Якщо дорослі львів'яни знають, що робити, то дітей тільки вчать, як поводитись при евакуації. В коридорі натовп, як ви себе поводите? Не ж треба не пхатися. Викладачі вже неодноразово розповідали, як поводитись в критичній ситуації. Що ж дітлахам запам'яталося? Скоріше все, достатньо взяти з собою гроші і телефон, якщо треба дуже швидко вийти. А якщо ще є час іти десь близько біля місця, там, де є твої куртки, то можна ще куртку взяти, щоб не змерзнути. Взяти рюкзак, ну, свої речі, а потім піти спокійно. І якщо хтось впав, допомогти йому. Хоча для Львова загроза бойових дій зараз досить примарна, МНСники переконані, громадянам варто знати, як діяти у екстрених випадках. Це може зберегти життя і в мирний час. Юрій Сватко, Юрій Руденко, програма «Очі на Львів ТБ». З 1 січня понад 700 тисяч пенсіонерів отримуватимуть виплати за новими правилами. Українці не зможуть виходити на заслужений відпочинок достроково. Також зміни торкнуться так званих елітних пенсіонерів. З пенсії понад 3654 гривні вираховуватимуть податок. Меншу виплату отримуватимуть також держслужбовці. Розмір пенсії їх обчислюється в розмірі 60% заробітної плати. До цієї дати, до 1 січня, цей відсоток становив 70%. Звіт одразу двох структур облдержадміністрації заслухали депутати на комісії з питань культури Львівської обласної ради. Якщо звіту департаменту інформаційної діяльності одноголосно поставили п'ятірку, то роботу департаменту культури та, зокрема, його очільниці Наталії Гамкало більшістю визнали незадовільною. До такого рішення депутатів спонукало те, що керівник проводила культурні заходи лише у Львові, а не в області. А ще те, що через бюрократичні перепони громадські організації залишилися без грошей за проведені акції. Дуже багато запитань було і багато змін, які комісія не приймала. Розумієте, ми не мали впливу на ситуацію. До нас зверталися громадські організації, а ми мусили бути просто бездіяльними. Ми не знали, що як пояснювати. А закон про місцеве самоврядування говорить про звітність. Не відбувся звіт в кінці року. Як зробити Україну енергонезалежною? Сьогодні під час тренінгу обговорювали журналісти, представники Міжнародного банку реконструкції та розвитку, а також керівники області. Україна вже у недалекій перспективі, це через 10-15 років, може бути самодостатньою по природному газу. Для цього потрібно збільшувати видобуток і підвищувати енергоефективність до європейського рівня.
Судова тяганина за приміщення Музею історії медицини Галичини триває. Долю будівлі на вулиці Кармалюка вирішуватиме Київський суд 11 лютого. Проте громада міста, якій поки що належить приміщення, у законності рішень столичного суду сумнівається. Люди побоюються, будинок музею можуть приватизувати, і ця справа стане прикладом для інших львів'ян. Якщо апеляційний суд, спеціалізований суд відмінить рішення попередньої інстанції, фактично абсолютно праві адвокати, спрацює прецедентне право. Тобто кожен, хто колись виселив якусь родину свого будинку на Львівщині, а таких історій є дуже багато, може звернутися і відвоювати той будинок. Сніданки подорожчали. Вже за тиждень молодші школярі зможуть смачніше поїсти у шкільній їдальні. На харчування малюка з міського бюджету виділятимуть майже 10 гривень. Нагадаємо, минулого року батьки наймолодших учнів страйкували, адже їхніх чад намагалися прогодувати за 4 гривні. Чи вистачить на нормальний сніданок десятки, батьки не певні. Однак припускають, за такі гроші у тарілках мало б бути м'ясо. Там нехай це якась котлетка, чи котлетка рибна, чи м'ясна, що там, може навіть і не м'ясна, добре, але гаряча кашка чи макарончики і салатику трошки. Буває, дитина зранку навіть не встигає її поїсти. Бо що батьки дадуть? Канапку. Харчування буде йти в граничному розмірі 9,40. На одну, це діти перших четвертих класів будуть харчуватися за такою вартістю. Вже розпочнуть харчування. Це приблизно відбудеться з другої половини лютого. Зігріти солдата, синьо-жовті прапори, тризуби та патріотичні гасла на шкарпетках, вив'язує львів'янка пані Богдана. А далі усі вироби ручної роботи жінка передає бійцям на схід. Нитка за ниткою щодня намотує на спиці пані Богдана, аби її ексклюзивні патріотичні вироби зігрівали українських захисників на передовій. Я багато мала ниток своїх, які десь там светри, якісь в'язала, десь щось лишила, все то мотала докупи. В'яжу, як приходжу додому, в'яжу зранку, як коли. Вчора в'язала до 11:30, то я зв'язала ті вонуски. Одну і другу. Відтак за день жінка плете одну пару. Загалом уже взула у вовняні вироби кілька рот солдатів. А своєю ексклюзивною технікою для патріотичних шкарпеток поділилась з друзями та колегами. Вона навчила нас всіх в'язати шкарпетки на двох шпицях, тому що ми в'язали колись на п'ятьох. Тримайтеся, хлопці, ви молодці, ми всі з вами, ми молимося за вас. Слава Україні! В'язані вироби з українською символікою та надписами жінка складає у пакунок. Ми ж у свою чергу теплі подарунки віддаємо нашим захисникам. О, ці теплі речі будуть нас зігрівати. Ага, і ще така гарна абревіатура, дуже популярна в останній час. Шкарпетками бійці задоволені та вдячні жінці. Пані Богдана, слава Україні! Це бійці з 80-ї аеромобільної бригади міста Львів. Щойно отримали вашу працю, ваш подарунок. Та дякуємо за побажання. Обов'язково вернемось всі живі і здорові. Мар'яна Сич, Віталій Дмитерко, Василь Скопик. Програма «Очі на Львів ТБ».